Для вакцинації в обласній лікарні задіяли два кабінети на другому поверсі поліклініки. 27-річний лікар мобільної бригади Ярослав Сушко вакцинується першим. Все, порядок. Буду рекомендувати пацієнтам вакцинуватися по тій причині, що вакцина гарантує зниження ризику важкості перебігу захворювання, зниженню захворюваності. Після оглядає перед щепленням інших претендентів. Потім медики підписують добровільну згоду на вакцинацію. Олена Георгівна, дивіться, це добровільна інформована згода на вакцинацію. Це в іншому кабінеті вакцинується завідувачка інфекційного відділення Олена Смірнова. Питання про вакцинацію не стояло ніколи. Я професіонал, і тому я розумію, що є лише два способи отримання імунітету – це або перехворіти, або вакцинуватися. Із цих двох способів найкращий – це вакцинація, бо захворювання завжди легше попередити, аніж лікувати. Нічого кращого за вакцину до сьогодні ще медицина не придумала. Це на вакцинацію заходить головна санітарна лікарка області. Скажіть, будь ласка, анафілаксія, алергічні реакції на медикаменти в минулому? Не відмічаю. Не відмічали. Як себе почуваєте? Прекрасно. Прекрасно. Якщо ви не проти, я вас огляну. Добре. Цю вакцину ждали дуже давно, і ми надіємося, що в Україні створиться завдяки вакцинації колективний імунітет, і ми разом подолаємо епідемію коронавірусу. Після вакцинації медики залишаються під наглядом лікаря півгодини, щоб уникнути алергічних реакцій. Другу дозу вакцини вони отримують за 28 днів. Сімейна лікарка Ірина Оленич каже, поки вакцинуватися не планує. Хоче мати вибір серед вакцин, перевагу віддала б вакцині BioNTech Pfizer. Але на даний момент я щеплюватися не буду, так як я недавно перехворіла. Я зробила тест на антитіла, вони в мене виявлені, і на даний момент це є захистом мого організму від COVID-19. В першу чергу я вакцинуватися не буду. Можливо, в другу, третю хвилю подивимося, як будуть з антитілами, і тоді, можливо, буду щеплюватися. У перший день вакцинації у Кропивницькому від ковід вакцинувалися 56 медиків. Ольга Склярук, новини на Суспільному, Кропивницький.